Ніна Іванівна з Донецька 5 місяців живе у хмельницькому притулку для безхатьків. Жінка одинока, у неї немає документів, пенсії не отримує. Після того, як у її рідному місті почалася війна, Ніна Іванівна жила на вокзалі. Все время находилася на вокзалі, по мені жити нема де. Я одна, дітей похоронила, двоє внуків похоронила. Документов не маю. Документи это сама, как я ищу, не могут найти. Как будто я с неба свалилась, понимаете? Таких, як ця жінка, у притулку зараз 25 осіб. Тут вони можуть переночувати, помитися і поїсти. З мешканцями Центру соціальної підтримки та адаптації працюють психологи і за потреби медики. Є біла постель, маєте, подушка, криша на голову, тепло, душ. Годують нас тут 2 рази в день, коротше. Є тут перша їдальня, от, оттуда привозять обіди, доволі такі хороші. Гречка на вечерю, а на обід були макарони, ці сосиски варені з подливою і борщ. Безхатьки здебільшого самі сюди приходять. Окрім того, щотижня працівники цього центру влаштовують соціальні патрулювання. Шукають безпритульних на вокзалах, у підвалах і поблизу ринків. У нас такий приют, що людина прийшла, віддихнула від тих проблем сімейних, чи там, що в неї сталося, адаптувалася і шукала своє місце, роботу, там, де жити. Оформляємо ми на 6 місяців. 6 місяців, ми даємо, щоб людина адаптувалася. Торік притулок прийняв 400 осіб. Найбільше бажаючих пожити тут було взимку. Цього року центр готовий розмістити одночасно 500 безхатьків. Коли сильні морози, у нас дійсно ми ставимо додаткові ліжка в коридорі, ізоляторів в медико-пропускному пункті, і нікого ми не виганяємо. Єдине, що коли людина в сильному алкогольному сп'янінні, ми його тримати тут не можемо. Вікторія Паламар, Іван Мовчан. Новини Поділля. Центр.